Рівненська команда, яка зараз знаходиться не у самому кращому становищі, почала матч значно активніше. Проте через власну помилку першою пропустила. Крючок міленький, помиляється крючок Легендзевич, пробиває, забиває Легендзевич. Ще через півхвилини підопічні Олександра Басича не порозумілися між собою і дозволили супернику уже подвоїти рахунок. Зараз Легендзевич знову. 2-0 стає рахунок. Після чого енергія мала ще шанси збільшити відрив, та домашня атмосфера допомогла рівнянам у кінці матчу скоротити відставання у класичній атаці в пас. 1-2. Пас на міленького, хороший пас. Забивають рівняни, Андрій Ардашніков за хвилину 38 секунд. Та вже в другому таймі кардиналу вдалося зрівняти рахунок. Після передачі Ардашнікова Мілінький переграв голкіпера енергії і зробив рахунок 2-2. Знову Мілінький з м'яча. Упродовж 13 хвилин, які залишилося відіграти, кардинал, відчувши у собі сили, намагався вирватися уперед. Втім, удача в цей день була не на їхній стороні. Навіть граючи заключні півтори хвилини у більшості, після вилучення ременця рахунок не змінився. Нічия 2-2, кардинал Рівне залишається на 5-й позиції у турнірній таблиці. Ілля Томашевський, Денис Чиж, новини Рівного.